Бетонна плита, яку переносив будівельний кран, впала на подвір'я приватного будинку в Тернополі. Відео на своїй сторінці в Інстаграмі опублікував господар будинку Сергій Юрків. Будують триповерховий будинок на вулиці Квітки Цісик. Власник земельної ділянки коментувати ситуацію не захотів. Проєкт на будівництво розробляли в комунальному підприємстві «Місто». Архітектор цього підприємства Андрій Підвальний каже: на основі містобудівних умов і обмежень був розроблений робочий проект, який надалі пройшов експертизу. Ось і по суті всі технічні умови замовником теж були подані разом з графічними матеріалами на експертизу. Проект пройшов експертизу і є в єдиному державному будівельному порталі, повідомлення про початок будівельних монтажних робіт і висновок експертизи. Андрій Підвальний розповів, чому плита могла впасти на подвір'я. Погана основа, на яку спиралася лапа крану. Він поїхав і чуть-чуть, і автоматика спрацьовує так, що він не може здійснювати підйом, лише опуск плити. Відповідно, я не знаю, в якому на той момент було положення, але факт того, що він її підняти не міг, і мусив аварійно її приземлити. Так. Адвокат Богдан Будзик цей випадок коментує так. Насторожує те, що, на мою суб'єктивну думку, в принципі, не були дотримані безпосередньо норми елементарні безпекові. Тобто під час здійснення будівельних робіт, очевидно, що виникла якась ситуація, яка могла би призвести до якихось фатальних наслідків. Відповідно, цікавий, чи є проєкт організації безпосередньо ведення будівництва, оскільки його у відкритому доступі немає. І яким чином замовник саме обгородив місце проведення будівельних робіт, і в тому числі, що він зробив для того, щоб люди, які проживають поруч, відповідно, проживали у безпеці.